Моє вітання глядачам телеканалу «Ултава». Мене звати Анастасія Вирятова, і це програма «Позиція». Сьогодні в гостях нашої студії народний депутат України з Полтавщини, а саме з Новосанжарського району Андрій Рика. Вітаю вас, Андрій Олександрович, в нашій студії. Так. Знаєте, от у нас програма «Позиція», і свою позицію можна висловлювати по-різному. Аргументовано, конструктивно, чи то емоційно, і навіть неконтрольовано. От саме вся країна була свідками вчорашньої події в Верховній Раді. Відео, яке стало чи не найпоширюванішим, принаймні, серед українських користувачів Фейсбуку, коментоване саме, от коли свою позицію не зміг висловити Олег Барна, і... власне, фізично впливав на нашого прем'єр-міністра. Ви там були, навіть були опосередкованим учасником. Я бачила вас на одному з кадрів там. Як це відбувалося? І хотілося б почути вашу позицію з цього приводу. Що думаєте взагалі? Ну, як відбувалося, побачив весь світ. Не тільки українські глядачі, а увесь світ. І це для того було і зроблено, щоб весь світ побачив, що в нас в Україні не все гаразд, що ми отакі люди, нас не можна нікуди пускати ні в Європу, ні в інші, ні безвизовий, нічого, і це вигідно, комусь вигідно. Хто зацікавлений? Я зараз скажу, хто зацікавлений. От я просто хочу сказати за кожного депутата. Коли йшли депутати на вибори, кандидатам депутати, у 10 разів їх більше йшло. І людям щось обіцяли, брали обіцянки перед людьми. Я чітко сказав людям, вам за мене соромно не буде. І все роблю так, щоб оправдати довіру людей, щоб їм не було за мене соромно, щоб вони знали мою позицію в Верховній Раді, поза Верховною Радою, в комітетах і взагалі в житті їхньому, щоб я для їх був прикладом, а не клоном і не якимсь, скажімо, не якоїсь людини такої, що день насміхається. Мабуть, Барна такого людям не говорив. А якщо говорив, так забув, бо у нас дуже багато депутатів, якось був кол, отримують після того, як їх обрали, стають іншими. Вчорашній інцидент – це страшне зло для України. Вроді посміялися із нього, але це не просто смішно. Весь світ із нас сміється сьогодні. Зрозуміло, це певні іміджеві втрати абсолютно, на які працювали вже роками. От чи є якісь важелі впливу саме на таких депутатів, які ведуть себе якимось чином некеровано і яких завдають втрат для зовнішнього іміджу України? Є важелі впливу, і їх не можна пропускати або вибірково приміняти. Уже коли сталося там до 5 днів звільнити від відвідання Верховної Ради, то тобто пленарних засідань, того Барну і інше. Але ж Барна – це ж не перший випадок. От дивіться, я не хочу критикувати своїх колег із блоку БПП, але вони не відреагували на ту ситуацію, коли воно ж йшло не одним днем, не вчорашнім днем. Це саме якісь партійні мають бути впливи? Чи партійні, от як Верховна Рада саме має бути? Давайте будемо говорити правду. Всі фракції мають свого керівника, мають свого лідера і навіть ім'я носять. Блок Петра Порошенка. Я приклад просто називаю, не критикуючи їх. Хороші там 80% відмінні депутати, грамотні, бажають добра, але є ті, що не бажають добра Україні. І українському народу, і президенту, і прем'єру, і взагалі Україні. Коли прийшов у міську раду із сокирою Каплін, депутат від Полтавщини, і там циркували, клоунаду робили, не відреагував, фракція не відреагувала Петра Порошенка. Інші, коли Поросюк ударив генерала, також не відреагували. Дивіться, якщо раніше бійки в Раді це був щось як елемент всенародного шоу, то в нинішній ситуації це вже не смішно, і ми вже маємо справу з наслідками. Правильно. Що хорошо? Скажіть, от дивіться, на Арсенія Яценюка останнім часом є багато закидів, і вони почастішали. Хто в цьому зацікавлений? Як ви вважаєте саме? От як депутат... Тут не треба вважати, ви всі так люди здорового глузду вважають. Чого на Арсенія Яценюка закиди? Це не особисто до нього, а це на ту політику, яку проводить сьогодні уряд. Уряд складається із всіх фракцій, запропонували своїх кандидатів. Чотири лише міністра – Яценюк і ще три. Чотири міністра є від Народного фронту, інші від інших, скажімо, політичних сил і найбільше від партії БПП, тобто блоку Порошенка. І це хорошо, працював уряд.
уряд Яценюка пішов на непопулярні кроки з тим, щоб змінити все в Україні. Але коли реформи люди відчують, в жодній країні світу, які почали реформи робити 50-40 років назад, вони десятки років хворіли. Це така хвороба позбутися минулого, позбутися звичок, а тим більше позбутися фінансового дару. От цей уряд. Це перший уряд за 24 роки, який якнайбільше зробив для того, щоб бути незалежними енергетично, який забрав із рук посередників гроші, а це 40% йшло в руки тих олігархів, які на тарифах людських наживалися, получали великі прибутки. Сьогодні не повтікали за кордон, і вони асигнують і Барнів, і всіх інших, не хочу називати прізвища, ви їх знаєте, і вони розхитують Україну, розхитують. І ці нападки, які, скажімо, йдуть словесні на прем'єр-міністра, вони проплачені, здорово проплачені. Я вам ще раз називаю приклад, коли у міську раду з сокирою йшли, не заграхували роботодавці. Перший похід з сокирою, другий пішов, другий зарахували. Все це проплачено. І хай люди знають, що їхні кошти, ті, які в них забрали, вивезли ешелонами з України, вони сьогодні діють проти України. Вони сьогодні роблять зло Україні, щоб нас не безвізовий режим для України. Безвізовий режим – це не просто поїхати за кордон. Це довіра Україну, це довіра українцям, це зовсім інша оцінка українського народу. Ми цього заслуговуємо. А от ті, хто сьогодні все робить для того, щоб розшатати владу, президентську владу, владу уряду, парламентську, і часто повторюють одні ті самі. А журналісти підтримують, думають, що людям це сьогодні солодко. Перевибори і таке інше. Кому сьогодні вигідні перевибори президента, уряду і таке інше? Тільки партії регіонів. Чимало говорить опозиційний блок саме про перевибори і може змінитися розстановка сил, власне, і про от ще голос для переселенців є така проблема. Я щас вам так скажу. Не треба скриватися за іншими партіями. Треба називати партію регіонів. Вони сьогодні опозиційний блок – це партія регіонів, тільки того, що змінили назву. І розставили кадри свої і в інші політичні сили. І їм сьогодні треба все зробити. Вони знають, як будуть перевибори. Примінення цих реформ, які ще не побачили люди, покращення від реформ, вони прийдуть через 5-7 років. Але якщо їх не робити, не приймати закони, ми жодного закону не прийняли за цей рік, який би діяв у 2015 році. А оцінку то дають люди сьогодні за 2015 рік, за 12 грудня дають люди оцінку, а не думають, як буде колись при цих реформах. Тому і використовують людей. Подивіться, скільки засобів інформації. Дивіться. Це не український канал. Між тим, да, до речі, світові ЗМІ дуже розтиражували це. Якщо деякі, зокрема BBC, обмежилося просто там констатацію факту, що в українському парламенті відбулося, то, наприклад, авторитетне видання Financial Times зазначає, що в парламенті не тільки спалахнула бійка, але й розвалюється коаліція. Чи так це? Ви це бачите? Ми ж не знаємо, хто там про це говорить. Я де не був за кордоном я ніде не побачив українського каналу і, скажімо, добро українських людей, щоб показували. Всі російські і всі лють грязь, і всі доказують всьому світу. Чому українські канали не здатні довести? Мабуть, тому що роками керували не українці в Україні, а ті керували, хто сьогодні виїхав за кордон і звідтиля керує, звідтиля робить. Нічого, хай люди знають. Немає в Україні тих ворогів, які були б для України ворогами. Всі вони виїхали, всі вони ждуть і управляють через продажник і депутатів, і членів уряду, і взагалі політичних керівників. Вони через них керуються, вони великі гроші дають. Що ви думаєте, половина депутатів там за 4800 працює, да? Де в них тоді ці палатки, де в них ці кошти, де в них на телебачення, на всі, скажімо, витрати, де вони, хто їх асигнує? Мене ніхто не асигнує. Якби асигнував навіть, то я від них відмовився, тому що я людям пообіцяв не
продавати ніколи в житті. А як ви на 4800? О, я живу так, як ви на 1300, так я живу на 4800. Мені Бог дав, що в мене ніякого горя немає. Сьогодні не хворіють діти, немає великих витрат, і вони саме себе забезпечують. Тому 4800 мені вистачає. Вистачає. Я їду поїздом на Київ, поїздом з Києва, і тут працюю на окрузі. Я не їздю автомашиною, я не розкушую ніде нічим, і вистачить. А як же ж тоді вискать люди? Останні живуть на 1000 пенсії і на 1500-2000 зарплати. Живуть же ж люди. І не ходять голі, не ходять голодні, а живуть. Тяжко жити людям, але вони живуть. Я впевнений, що все покраще. Дивіться. Трошки відійшли від теми. Не відійшли від теми. Це тема чому так відбувається в Верховній Раді. Доля коаліції яка? Доля коаліції, звичайно, коаліції треба гнати, декого гнати. І от тих, що розхитують, тих, що не йдуть в ногу з коаліцією, своєю фракцією, них не особиста думка, а особиста дурь, яку продали, місце з батьком, матір'ю, совістю і своїми виборцями. От тих треба гнати з коаліції. У нас коаліція «Народний фронт» єдина. Дружня, розумна, я б сказав. Народний фронт лише частина коаліції, а взагалі яка? Я говорю, у нас у фракції Народний фронт, і вони не допустять насмішки над Україною, над депутатами і таке інше. І ви це бачили. Пробували другі, нас трошки розшатати отим інцидентом, що був із депутатом, якоби цей комбат Андрій Тетерук ударив депутата. Цього не було, ніхто не повірив, і ви в це не повірите. Але не вийшло. Наша фракція розгляла цей інцидент, розібралася до отакого. Немає цього, це надумано. Тому зразу і забрала депутат, я не називаю прізвище, і забрала і заяву із правоохоронних органів. Ну, я тільки того, що не повибачалася перед Андрієм Тируком, нашим депутатом нашої фракції, за те, що хотіли мати. Не клюнули ми на те, щоб задіяти з ними війну, словесну і таке інше. Тому що нас всі повірили Андрію, перевірили факти, нічого не відбулося. Але ж, якби вчасно присікли з сокирою в міській раді, головою, що генерал ударився головою об ногу Парасюку, і то не породився б і Барна. Вчора не народився б він. Андрій Олександрович, трошки вже зачепили тему того, що приймаються закони, йдуть реформи, і наслідки яких ми побачимо лише згодом, можливо. Скажіть, буквально минулої неділі, здається, так, прийняли вже закон, який назвали історичним, про державну службу саме. Що нового? Ваш комітет, я знаю, працював над ним. Значить, дивіться, найперше я хочу ще раз підтвердити, що ви початку і саме не вірите в те, що реформи сьогодні не приходять. Сьогодні реформувати можна себе, взяти кошти і купити собі костюм, і ти вже інша людина. А ті закони, які ми приймали, вони всі працюють із 15-го, 16-го і так далі років. Розуміло, в перспективі ми лише зможемо побачити і оцінити. На часі я, як журналіст, не можу давати оцінок. Скажіть, що передбачає цей новий закон прийнятий, як готував ваш комітет, і що мали на меті, і що мали в результаті вже прийнятого? Я зараз скажу і про цей закон. Дивіться, я вважаю, що дуже і головна позиція і президента, і парламенту, і уряду, те, що децентралізація влади пішла. І вже в 16-му році органи місцевого самоврядування, з цього почалася вся, реформа, ще ж закон не використаний. Чи прийметься бюджет, тоді органи місцевого самоврядування, тобто сільські, селищні, міські ради, вони будуть керувати разом з своєю громадою і коштами, і всім тим, що буде відбуватися на території тої чи іншої влади. І не тільки коштами, а багато-багато, його ж за півдня буду розказувати, що прийшло до органів місцевого самоврядування. Я був керівником органів місцевого самоврядування, мені і в сні не приснилося, що так відбудеться, як відбулося за цей рік. Прийняли ці всі закони. Прийняли закон про державну службу. У нас до цього він запрацює з березня місяця, і там різні є терміни із 1 травня, по яких, позиціях. Але це закон історичний. Говорили про нього 20 років, його не змогли прийняти. Наш комітет цілий рік розглядав цей закон. Тільки 1380 поправок
внесли і громадські організації, і державні, скажімо, органи внесли поправки. Більшість їх, скажімо, поправки ці відносно прийняли. Чого? Ну, не можна коментувати. Угу. Цей закон отакий товщиною. Отакий товщиною. Різні поправки. Ті поправки, які покращують державну службу, представництво державної служби в нашій Україні. Скажу вам одним, скажімо, шрифтом. Цей закон відповідає вимогам європейського законодавства. Ми не можемо йти в Європу, ми не можемо бути європейцями і жити по якихось диких законах. Сьогодні, хай мене всі почують, всі державні, скажімо, служби, державні працівники, особливо служби державні, вони працювали, як їм хотілося представляти державу. Не було закону. Сьогодні є закон. І що він, скажімо, демократичний? Що нікому ні свата, ні брата не будуть брати на роботу. Ні політично, скажімо, близьку людину також на роботу брати не будуть. Буде комісія, скажімо, аполітична, і на роботу будуть приймати по здібностях, по можливостях цієї людини на ту чи іншу роботу, починаючи від, скажімо, найнижчого державного службовця і закінчуючи категорією. Ця комісія з кого буде створювати? Комісія, вона незалежна буде комісія. Вона буде створювати, там є методика створення цієї комісії, буде створена і на державному рівні, і на місцевих рівнях, і вона нікому не буде підпорядкована. Комісія подала Іванова на цю посаду. Керівник тільки її призначає і не має права звільняти її. Тільки комісія буде давати пропозиції. Сьогодні в нас приходить керівник, по політичних мотивах приходить і зразу тягне своїх комісіатів, братів, членів штабу і таке інше. А вони не здібні працювати. А в них відповідальність лише перед тим керівником своїм політичним, а не перед українським народом. Цей закон положив цьому крок. Прийняли закон і про... А ще за цим законом категорії чиновників якісь передбачені, там зміниться, де якийсь розподіл? Трошки просто чиновників зменшиться, відповідальність їхня збільшиться. І головне, що гарантується зарплата, більша зарплата цим, скажімо, державним чиновникам. І чиновники державні, ми їх побачимо, це зовсім інші люди, як будь-то би вони прийшли до нас не з України, а з Європи. Вони з іншими людьми, сьогодні студенти, сьогодні молодь, вона готова бути європейцем. Дайте їм можливість, а її ніхто не допускає. Куди б не прийшов на роботу, 5 років стажу і таке інше, ну подібно. І він пішов, скажімо, собі заробляти на хліб, а не служити в Україні. Пішов. Все це зміниться. Закон цей не можна коментувати. Він буде вивчатися скрізь, де це треба, буде вивчатися. А щодо посади державного секретаря, вона там теж прописана? Які обов'язки ляжуть? Посада державного секретаря, вона буде введена обов'язково, і державний секретар не буде підпорядкований своєму міністру, своєму керівнику. Він буде підпорядкований, так скажемо, там маленькою зовсім часткою. Державний секретар буде відповідати і за кадри, він буде аполітичний, він не буде ніякої політичної сили. Якщо сьогодні міністри квотно поділені, я говорю, 4 від партії Народний фронт, там 6 від БПП, ти від тих, то міністри так і будуть, ніде ми не ділимося від цього. Але всі інші міністерства не будуть їм підпорядковані, не будуть від них залежні. Вони будуть політиковості міністра. Які терміни вже запрацює така? Ну, там перше, скажімо, від з березня місяця деякі норми вступають, з 1 травня, з 1 17-го року. Ну, як, 25 років. І до того, від революції 17-го року, не було закону про державну службу. А тепер ми його вводимо, ми ж не можемо за один день зараз все поламати, людей, скажімо, викликати за двері і набирати нових і таке інше, зарплати і цей. Все це буде воно. Чому люди говорять, нема реформ? Та ну скажіть, в якій країні світу, передовій країні, реформи, сьогодні прийняли закон, завтра реформи пройшли, вони йтимуть. А як нашу ментальність переробити? Нам ж треба самим стати другими. Для цього не нужно, і безвізовий режим, стажировка студентів наших за кордоном, взагалі поїздка за кордоном. Люба людина побуде недільку, одну тиждень побуде за кордоном, вона прийде другою і 20-ом ще розкаже, яким йому треба бути, як треба до влади відноситися, як треба до себе, як до сім'ї і таке інше. Я знову за вчорашній цей випадок. Весь світ. Чому? А тому, що ніхто не хоче, ні Росія,
Найперше це Росія. І їхні всі засоби масової інформації по всьому світу. Їхні лобі є у всьому світі в парламентах. Вони не хочуть Україну, таку, скажімо, зрілу, розвинуту націю, яка зробила вже багато кроків по розвитку до Європи, вони хочуть нас відпустити. Чому і в Криму, Крим анексували, чому війна на Сході і різні теракти для того, щоб залякати світ. З ким ви діло маєте? Залякати не залякають, тому що весь світ як нам діяти в такій ситуації, щоб власне аргументувати світу те, що нам треба кричати, що це провокація? Нам треба бути людьми. Нам треба поважати себе, поважати свою націю, поважати свою країну. Джо Байден приїхав в Верховній Раді. Він півтори години виступав. До півтори години виступав. Все він сказав за весь світ. Нам довіряють, нас підтримують. Заради нас санкції, нас не дадуть в обиду. Тільки ви будьте людьми, будьте дружніми, боріться за свою країну і не відступайте назад. Як Байдена критикували, так само, як і вчорашній інцидент. Тому що не хотіли, щоб ми почули це від Джо Байдена. Ми хотіли, щоб він сказав, ви тут всякі такі, ви не готуйтесь, ми від вас відвертаємося. Ви зрозумієте, ждуть, як мені сказав один політик великий, пів Європи і пів Америки ждуть, якби ми тут побилися, поскандалили, розійшлися, і щоб від нас відвернулися. Тому що це витрати великі, політичні, економічні на нашу Україну. Допомога йде велика. Вони б хотіли, ті люди, які сплачують податки, а тими податками нам допомагають країни. Тому. Але ми цього не допустимо. Андрій Олександрович, час, на жаль, наш спливає, але не можемо зачепити одну тему. Буквально на тижні, що минає, мала розмову з представниками вже об'єднаних громад. У нас їх 12 на Полтавщині. Вони піонери, вони йдуть першими цим шляхом. І люди дуже стурбовані тим, що от саме податковим законодавством вони очікують, напевно, допомогу від держави, але бояться, що їм передадуть певні обов'язки, а фінансувати вони це будуть не в змозі. На часі в Верховній Раді, на якій стадії це законодавство? Я не думаю, що це люди бояться. Це бояться керівники. Керівники саме, звісно. Бояться так. Ті керівники, які об'єдналися, і бояться керівники ті, які не об'єдналися. Використовують все від держави, що нам не треба об'єднатися. Треба обов'язково виконати закон про добровільне об'єднання громад. Тільки добровільне об'єднання громад, вони будуть, скажімо, ефективно працювати. І сьогодні держава, ті асигнування, яке дає на дорогу, на розвиток інфраструктури, вона їх дає тільки об'єднаній громаді, а не буде, скажімо, тим сільським радам, які сьогодні є. Неправильним шляхом пішли питати голів сільських рад, секретарів, депутатів, їхніх кумів, сватів, братів. Ви хочете об'єднатися? Вони, звісно, звичайно, проти, не хочуть. Треба, вони будуть проти, бо сьогодні вони втрачають. Треба об'єднати. Це закон досконалий, він європейський закон. Об'єднається громада, вони побачать, держава буде допомагати. Сьогодні держава допомагає, скільки коштів, як отримали громади, на 40% більше, ніж в минулому році. Вони ніколи не отримували. Я ходив кожного дня по 5 разів у казначейство і випрошував, щоб проплатити діткам за харчування. А не говорячи вже за все інше, ремонтувати дороги, садики і таке інше. Сьогодні громади приймають рішення і вирішують ці питання. І люди про це знають. Бо тоді, коли ходив я в казначейство просити ту тисячу перерахувати, людям це не цікаво. Люди питали, чого ви не перераховуєте? А сьогодні, коли люди знають, що на рахунку, казначейському рахунку є у цієї громади, скажімо, 200 тисяч. І вони можуть ними розпоряджати. Їм цікаво знати, куди ж ці 200 тисяч підуть. Вони не підуть випрашувати на цей. Всі сьогодні кошти використали щорічно. Якщо ви виділяли кошти, їх не використали, вони знімалися автоматично в державне казначейство, і більше їх не було в громаді. Сьогодні, якщо не використав, не встиг використати в грудні місяці, в березні, в квітні використав, вони будуть накопичуватися. І головне, що громади рішення будуть приймати. І громадам не треба боятися об'єднання, їм треба йти на це. Їм не потрібна сільська рада, їм потрібний староста, який буде жити їхнім життям, який буде вирішити питання для їхнього села. А цей штат нічого не вирішив багато років, тільки, скажімо чесно, отримали зарплату і мучилися, бо їм стидно було, що в селі роботи немає, вони получають роботу і навіть не вирують, і бур'яни вирують навколо сільської ради.
а староста залишиться там, і якісь малесенькі багато, які будуть в усій громаді об'єднані, вирішити всі питання. Так не просто, держава ж передала і свої функції, і земельні питання, і, скажімо, спадщини, і багато-багато питань передала держава на громади. І коли і громади не вирішать по-іншому, не продадуть вони землю комусь, і взятки громада не візьме, ти не продали. Сьогодні у нас ще страшне відбувається із землею, реєстрацією, переоформленням, реєстрацією. Ну, люди вже знають, що взятки давати не треба, а їм не видають рішення. Ждуть, що принесуть же ж у цьому. І кожного дня, ви ж бачите, закривають кожного дня. Закривають і далі закриватимуть, поки не поміняється ментальність. Сподіваємося, що зміниться. Дякую вам дуже за... Ви сподіваєтеся, я впевнений, що Україна наша буде це прикладом дуже... у Європі, і росіяни будуть лягати спати і просипатися із думкою, як би нам стати українцями. Дякую вам за вашу позицію. Глядачам нашої програми бажаю мати власну, відстоювати її. Побачимося на каналі «Лтава». Бачу.